Завершився євросоюзівський проект у рамках програми «Угорщина, Словаччина, Румунія, Україна» під назвою «Карпатська мережа кулінарної спадщини». Основні завдання такого проекту – популяризація місцевих екологічно чистих продуктів, розвиток малого підприємництва та залучення більшої кількості туристів. Створено мережу кулінарної спадщини Карпатського регіону, 4 держав та інтернет-ресурс найунікальніших рецептів. Основна мета – збереження і промоція народних традицій через призму кулінарії.